Далі говоримо про ситуацію на фронті, і вона загострилася. Так, ворог наразі активно атакує на усіх напрямках, на деяких досяг певних тактичних успіхів. Про це повідомив на своїй телеграм-сторінці головнокомандувач ЗСУ Олександр Сирський. За його словами, найбільш складна ситуація на Покровському напрямку. Там сили оборони перемістилися на нові рубежі західніше Бердичів, Семенівки та Новомихайлівки. І от на Краматорському напрямку, за словами головкома, найгарячішими точками залишаються Іванівські та Часів-Яр. Також противник намагається повернути під свій контроль Кліщіївку та вийти на рубіж по каналу Сіверський Донець-Донбас. Тому, як зазначив Сирський, для посилення оборони на цих ділянках фронту здійснюється переміщення додаткових сил.